території нашого поля проходить даний захід. Приємно сьогодні всіх вас бачити. Бажаю вам гарного, вдалого дня, маси гарних емоцій, незабутніх вражень, нового досвіду. Ну і хай в кожній домівці буде мир. Я хочу вам дуже подякувати, тому що саме завдяки вам і існує ця держава. Данный формат «Битва графитанов», конечно же, наинтереснейший сегодня, потому что это позволяет участникам показать работу своей техники в поле по сравнению друг с другом, и что, в принципе, дает возможность аграриям делать для себя выводы и выбор в поле. Традиційно компанія Пьотінгер підтримує польові демонстрації битви агротитанів, адже це унікальна можливість в одних умовах, на одному полі, в одних локаціях показати всі можливості техніки. Все дуже цікаве, поновітньо, технологія зроблено. Формат супер, дуже багато людей. Скажімо так, і наших партнерів в тому числі. Надіємося, що будуть ще подальшому такі заходи і неодноразово. Битва агротитанів – це завжди цікаво. Дуже приємно, що вона нарешті проводиться на теренах Західної України, а не тільки в центрі, що мають можливість аграрії і Хмельниччини, і Тернопільщини. Як бачили сьогодні, багато і Волині, і Рівненщини. Побачити техніку тут. Захід нам дуже сподобався. Це свого роду обмінна така платформа, обмінний майданчик, де дуже добре можуть комунікувати кінцеві споживачі і постачальники. Ми знаємо, що сюди завжди приїжджає достатня кількість фермерів, а ми радо пропонуємо їм наші рішення щодо будівництва фермерських елеваторів під ключ. Це не просто захід, це просто супер захід, яке організовано було на найвищому рівні. Є де повчитися, є що побачити. Даний захід нам дуже цікавий по формату великої кількості людей і нових цікавинок на ринку.